Телеканал КРТ представляє. Доброго вечора. З вами я, Руслан Коцаба. Сьогодні 23 вересня, і я буду робити сьогодні для вас підсумки новин дня. Нагадаю, поки Національна Рада з питань телебачення радіомовлення нас викинула з ефірного мовлення, все ж таки лишаються соціальні платформи: це Фейсбук, Ютуб. Телеграм-канали, інстаграм всюди. Ми є. Всюди ви нас можете побачити. Тому вам це не складно підписатися. А повірте, нам це дуже приємно буде і буде натхнення працювати. А зараз в'є до новин. Перша новина, найважливіша новина сьогоднішнього дня. Сьогодні Олександр Лукашенко вступив таки на посаду президента Білорусі. Інаугурацію провели в Палаці Незалежності, щоправда, без прямої трансляції. Напевно, щоб не ображати почуття змагарів, адже протести, хоч і втрачають силу, все ж таки тривають. Цікаво, що про призначений захід не знав навіть у Російській Федерації. Ну, так про це заявив спікера Кремля пан Пісков. Цього разу на церемонії до мізка взагалі прибули, запрошено було тільки кілька сотень, особливо наближних людей. За тим, як батька присягав, тримаючи руку на Конституції, стежили ну, стандартні вищі посадові особи держави, депутати Палати представників, білоруські депутати, члени Ради Республіки, керівники державних органів, місцевих органів, різні там засоби інформації, мери, пересери і тому подібне. Користуючись нагодою, і щоб залишатися у тренді дня, я теж готовий присягнути навіть символічно. Батька присягає, я присягаю. Я присягаю на кодексі журналістської етики. Обіцяю вам, шановні глядачі, говорити тільки об'єктивну правду і доносити тільки найцікавіші новини, без різної комерції, без різної заказухи, попри по протести ура патріотів і навіть не зважаючи на тиск Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. До речі. Одразу після того, як новина про інаугурацію Лукашенка з'явилася у пресі, білоруські опозиціонери знову ж таки закликали до безстрокових акцій протест. Тим часом наш президент, той самий, який нам обіцяв мир, за якого ми проголосували 73%, бо тому що він нам обіцяв мир, так от, він сьогодні поїхав до Миколаївщини спостерігати за першим запуском штатівської ракети Джевелін. Як ми знаємо, ця зброя в Україні буде застосована, мала бути застосована вперше, хоч її передали Україні ще два роки тому, у 2018-му. Пам'ятаєте, скільки тоді було радісних, таких поросячих е цих е вигуків від е так званої партії війни, від воєвничих політиків, які думають, що війною можна якісь вирішувати економічні проблеми. Але потім з'ясувалося перше, що нібито нам ці ракети, виявляється, не дарують, а продають. Причому дуже дорого продають. По-друге, виявляється, ті всі ракети вже прострочені, вони БУ. І, по-третє, їх, виявляється, заборонили в зв'язку з тим, що вони Бушні, використовувати на Донбасі. Ну і на сам кінець. З полігону, буквально кілька хвилин тому прилетіла новина. Джавелін не спрацював. Ракета, слава Богу, не вилетіла. Зараз, правда, розбираються, чому. Причини збою, але я вам нагадаю, урочистий запус оцього з цих джавелінів планувався в рамках навчань Rapid Trident 2020. Це україноамериканські військові навчання. Ну а мешканці столиці сьогодні на власні очі бачили летючих американських монстрів конвертопланів. Це така бойова машина, ніби літак, але з вами гвинтами, як у гелікоптера. CV-22B Osprey. це повна назва машини. Такі лет... летючі фортеці пролетіли тут, в Києві, біля арки дружби народів, потім вздовж набережної Дніпра. Я особисто чув, я подумав, що щось трапилося. Це виявляється, американські льотчики тішилися, що вони спокійно летять суверенною країною по центру міста, і ніхто їх не чіпає. І навіть влада ще їх запросила. Ну, цирк. В соцмережах працівники посольства США попередили про появу конвертопланів, заздалегідь, так і написали Це на сайті посольства Америки. Помахайте їм ручкою. Уявіть собі, вони там е, летіли, а хто не побачив, які там прапори, які там е, зірки, про всяк випадок подумали не знати, яка влада зараз прилетіла. Ну, і так, як ми звикла українська така традиція, знаєте, міняти шапку. О. Як то кажуть, ззаду наперед. Щось мені здається, що ми оцею ручкою, так як нас закликали американське посольство, ми, ми помахаємо усім нашим сподіванням на припинення війни. Хоч цей знак, що ракета Джавелін сьогодні не вилетіла, це, по суті, хороший знак, сказав би навіть сигнал, що можливо партії війни треба зосередитись на тому, як програти на виборах. А ми, мирні люди, які страждаємо від е, цієї воєнщини, навіть тільки через те, що 287 мільярдів тільки на армію, понад 200 мільярдів на правоохоронні, я називаю це владоохоронні органи. І е, насамкінець хотів би теж від себе е, додати, сьогодні. П'ятий президент Педро Мальдівський, Петро Порошенко, так його народ називають, там Панамський Педро, Педро Мальдівський, він сьогодні сказав, надзвичайно я би сказав, таку цинічну річ, яка мала би знайти своє відображення в якомусь кримінальному провадженні. Уявіть собі, Порошенко сьогодні на своїй сторінці сказав, у Твіттері, здається, що. Я буду компенсовувати солдатам штрафи, за якими їх будуть штрафувати за те, що вони будуть піднімати ну не виконувати наказ про поперевен вогню і стріляти там на Донбасі, на лінії зіткнення. У собі перепрошую гавнокомандуючий, ви не ослухалися. Гавнокомандуючий, п'ятий президент України, він навіть не знає, що таке субординація. Це коли дали наказ. Там взагалі не штрафи треба давати. Там треба до військового трибуналу давати тих, які ще не настрілялися. Нехай сі у комп'ютері на танчики воюють. Контерстрайком там півпав в ігри, там по п'ять життів у них є. Але наказ. Треба виконувати, тим більше це узгоджено з всіма нашими тими нормандськими четвірками, всіми гарантами, і тому подібне. До речі, хвилюючину вона сьогодні з'явилася на сайті Херсонської поліції. У ній йшлося, що під час проведення сьогодні україно-американських навчань стався жахливий інцидент. Ракета влучила в бліндаж. І через це загинуло одразу семеро американських радників. Втім, до швидко цю новину з сайту поліції прибрали. Тепер кажуть, що інтернет сторінку копів зламали хакери, і що жоден іноземний вояк не постраждав. Добре, що ніхто не постраждав у відділенні експрес-доставки на Донбасі. Справа в тому, що в Авдіївці затримали такого собі чоловіка, знаєте, в камуфляжній формі, який намагався відправити, увага, відправити поштою дві гранати і 800 грамів вибухівки. 800 грамів. Це пошти би тої не було, якщо б там воно е, здетонувало і вибухло. Небезпечну зброю, цей, скажімо так, інтелектуально обдарований вояка. Чи позбавлений, скажімо, дихання інтелекту, він додумався сховати у мішечках з рисом і гречкою. Зрештою, він таким чином і сам вскочив у гречку. У коментарях під е, цією новиною люди пишуть, якби він відправляв звичайною поштою чи новою поштою, то ніхто би, може, і не помітив. Але погодьтеся, це ж жах. Чим думають, чи є чим думати в них ще? Тепер про пандемію, чи пландемію, чи е, коронавірусну істерію, чи вірус паніки. Тут кому як зручно розуміти, за останню добу в Україні діагноз covid 19 підтвердили 3497 людей, тобто майже 3,5 тисячі. На жаль, 63 хворих померло. 1769 одужали від коронавірусної хвороби, але в лікарні сьогодні, 23 вересня, поклали рекордну кількість людей – 711 хворих. За даними Міністерства охорони здоров'я і РНБО, на даний час від COVID-19 хворіють 99 359 жителів України, тобто 100 тисяч хворіють. Але нам далеко до статистики в Штатах. Вони досі лідирують за кількістю хворих на коронавірус. На думку американських експертів, всьому виною віра в теорії змови щодо пандемії. Люди по всьому світу не хочуть носити маски, не хочуть тримати соціальну дистанцію. До речі, про це сьогодні написали в журналі «Social Science and Medicine». Ден Ромер, директор з дослідження Центру державної політики Університету. Пенсильванії розказав, що було опитано 840 дорослих американців. Так от дослідники виявили, що 28% учасників цього опитування вважають, що китайський уряд створив коронавірус як біологічну зброю. Майже кожен сьомий опитуваний вважав. Що фармацевтична промисловість створила вірус для збільшення продажу ліків та вакцин. Приблизно така ж сама частка опитуваних вважає, що уряди перебільшують загрозу. Не знаю, про яку теорію змов йдеться, але ж усі притомні лікарі кажуть, що вірус менший за сітку в масі. Уявіть собі, розмір віруса і розмір у масі, яка більша за цю кімнату. Тобто комар навіть не знає, що він пролітає через січений паркан. Так само і вірус, це трошки абсурдна ситуація. Але ви розумієте, що вірус може запросто проскочити крізь маску. Це можливо, чи для заспокоєння совісті, чи це можливо для того, щоб такі, привити людям е вірус покори. Тобто, ага, ходиш, виконуєш наші зауваження, все, ти тоді наш раб, ти білий раб. До речі, от уявіть собі, в мене є маска. Уявіть, оце є маска, стандартна маска на вухах, так, щоб аж вуха відгиналися. Це є нормальна маска, теоретична, яку вимагає влада. Це є, отак, як всі носять, шоу довгоносиків, так? це народник чи наборідник, це підборідник. Тобто моє друге підборіддя, воно собі так ніжиться, будь то знаєте, в гамаку. А це ще носять як нашийник. До того ж, ми всі знаємо, що смертність від сезонного грипу часом більша ніж в того ж таки коронавіруса. Так, дійсно, вірус SARS, він б'є, тобто стандартний вірус щорічний, він б'є більше по дітях. Вони майже всі, 80%, 80 дітей в стандартній ситуації щороку, переважно це зимою і пізньою осінню, чи ранньою весною, повинні перехворіти, і вірус таким чином сам себе ослаблює. Дійсно, коронавірус він впливає на старших поколінь, особливо у кого є хронічні або смертельні недуги, він просто-напросто їх добиває. Але. Маски масками, ми тут трошки постібалися, але от щодо миття рук їх треба мити. Це справді корисно. Причому не тільки від коронавірусу, а це просто, скажімо так, ознака елементарної гігієни. Ну і була б ем, моя воля, я вам чесно скажу, дозволив би я людям позбавитися тих всіх кляпів. Чи назвемо так наморників. Бо це просто абсурд. Сьогодні заходжу я, наприклад, в Макдональдс зайти не можна без маски. Купити їсти не можна, але поряд тут же ж можна їсти без маски. Ну як через маску їсти? Ну і на сам кінець розкажу вам те, як йдуть у нас справи з мирними ініціативами. Партія голос. Пам'ятаєте, такий безголос і голос, Чий лідер. Славко Вакарчук. Він ніби непоганий рок-музикант, трошки в нього хриплий голос, але декому подобається. Так от цей Славко Вакарчук пішов, сказав мені, не потрібен ваш голос, але сам голос, типу, якби ще пробує навіть на вибори йти. Пам'ятаєте, колись така була самопоміж, теж ніяка. Ну, менше з тим. Так от цей голос, безголосий голос, голос ініціює відставку Вітольда Фокіна. Уявіть собі, де Фокін, колишній прем'єр-міністр, просто людина з життєвим досвідом, і де голос. Ну, це не речі. І так от ці депутати, якісь вони інтелектуальні, несповносправні, чи політичні несповносправні, так от ці депутати вважають, що Фокін лобіює інтереси Росії. Уявімо тепер ситуацію. Якщо це обвинувачення йде від депутатів, у бік колишнього прем'єр-міністра, який чи не найдовше був на посаді прем'єр-міністра за часів Незалежної України, ви самі ви просто собі уявіть рівень неадекватності тих людей, яких ми собі обираємо. І нагадую, за кілька тижнів вибори голосуйте за тих, кого ви собі вважаєте, заслуговуєте. От заслуговуйте продажних брехунів, злодіїв і тому подібне. Отаких От і обирайте. Це означає, що ви такі самі. Бо тому що депутат. Це кров від крові, плоть від плоті народу. Якщо ми такі, то нема чого казати, що ми будемо то такі високоморальні, високоінтелектуальні. і взагалі ми дуже гарно співаємо, а отут ми вибираємо собі таких хабарників. І на завершенні, вже дійсно на завершення, ви нам, дуже, ви нам дуже допоможете тим, що ви підпишетесь на наші сторінки в інстаграмі, в телеграмі. В Фейсбуці і на Ютубі. Там є на Ютубі, де ви зараз дивитеся дзвіночок. Клас, ні, ви будете знати, що щодня буде нове відео. І ще теж мушу це сказати, шановні наші колишні гості, політологи, експерти, стіл великий, стіл широкий, стіл довгий. Тут всі ви поміститеся. А глядачам ми зможемо таким чином донести різні точки зору, а не тільки суб'єктивну точку зору Руслана Коцабе. Я вам тільки організую дискусію і буду слідкувати за хронометражем. Отож, запрошую вас, поки що студія в нас. І будемо разом пробувати робити якісний контент, без наперекір нацраді, і тільки завдяки нашому сумлінню і нашій, скажімо так, самоцензурі, яка ґрунтується на… Безухильному виконанні і слідуванні Конституції та законом України. Все, не буду так же сумно вам казати. Все, завтра ми знову з вами зустрінемося. Руслан Коцаба. 23 вересня я зробив підсумки. До завтра.